22 лютого виповниться 4 роки з дня трагедії, яка сталася біля палацу спорту. Під час ходи, присвячені пам'яті Героїв Небесної Сотні і загиблих у зоні АТО, стався вибух. 4 людини загинуло та 9 отримали поранення. Справу кваліфікували як теракт. У ньому звинувачують 3 харків'ян – Володимира Дворнікова, Віктора Тецюкова та Сергія Башликова. Вони, на думку слідства, закупали протипіхотну міну на узбіччі дороги, по якій йшли активісти. За майже 4 роки розгляду справи відбулося 100 засідань, ще 30 було зірвано. Обвинувачення неодноразово викликали швидку. Родичі загиблих, які майже не пропускають слухань, вважають, підсудні симулюють хворобу, щоб затягнути розгляд справи. Понимаю то, що вони в будь-якому випадку отримують 40, знаходясь в СІЗО, благодаря Савченко, они теперь, у них каждый день идет за 2. Поэтому чем дольше будет заседание суда идти, тем меньше они фактически будут находиться. Мне было бы, конечно, приятнее закончить его через месяц, наверное. Ну, легче, скажем так, чтобы не ходить каждый раз эти рожи не видеть. Сергій Башликов просить відводу прокурора. Інші підсудні його підтримують. Нібито сторона обвинувачення не пояснює, що і яким чином доводить їхню причетність до теракту. І робить це намірено. По причине того, что начнутся задаваться вопросы и могут всплыть ненужные факты, к которым причастен прокурор Лымарь. Про факты незаконных действий, которых он покрывал на стадии на судебной стадии расследования и покрывал незаконные действия сотрудников СБУ. Сам Володимир Лимар називає відвод необґрунтованим. Потерпілі та їхні представники його підтримують. Постійні, багаточисельні відводи суду, прокурора, навіть секретаря суду за одними і тими самими обставинами. Тобто це вже питання було розглянуто судом, вже було відмовлено. Збираємося на чергове засідання і знову такі самі відводи за тими самими питаннями. Суд обвинуваченому задовільнені клопотання відмовив. Після у справі продовжили вивчати докази прокуратури. Юлія Бойко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».